внести зміни в статут. І дякую Дмитру Ростиславовичу, він сьогодні якраз супроводжує процес, скажімо, правової цієї події. Тому я дякую за цю спільну співпрацю. Я думаю, що громада правильно оцінить, тому що ми сьогодні робимо всі правильні реформи, реформи медицини, освіти, відкриття СНАПів, децентралізації СНАПів. І ось сьогодні ще один факт і ще один яскравий приклад того, що ми послуги наближаємо до людей. Договір оренди є? Договір оренди буде укладений, як рішення сесії приймається. Сесія була в понеділок, здається, так? Питання в порядку денному, але 100 з лишніх питань, поки ми, знаєте, як це проходить голосування. Зараз сесія в нас буде на наступному тижні. Дякую за запитання. Гарного дня.